Це не треба тут йти, ні. Одеса, ранок, сигнал тривоги, і за декілька хвилин місто здригнулося від потужного вибуху. Російська армія поцілила ракетою в житлову забудову міста. На місце влучання негайно рушили рятувальні служби. Після цього окупанти вдарили вдруге. Це приватна забудова. Виїхали на місце порятунку людей, на місце проведення рятувальної операції, так само, як і медичні працівники, аби щонайшвидше надати відповідну допомогу. Була пауза ворогом взята, і потім нанесено ще один удар. Ворог цілеспрямовано бив по рятувальних та медичних службах. Внаслідок наступного влучання загинули та були поранені працівники ДСНС і медики. Заплановано було саме вбивство мирних людей і нанесення удару по рятувальним і спеціальним службам. Міністр внутрішніх справ відреагував на жахливий терористичний акт, висловивши співчуття рідним та близьким загиблих. На жаль, маємо втрати серед особового складу Національної поліції. Сильні, безстрашні бійці. Без цифр, але з великою повагою до кожного загиблого. Мої співчуття рідним та близьким наших полеглих героїв. Вся родина МВС сумує разом з вами. Вічна пам'ять кожному. Серед загиблих – командир батальйону спецпризначення Національної поліції України «Цунамі». Олександр Гостіщев від 14-го року боронив Україну від російської агресії. А від початку Великої війни очолив батальйон. Також росіяни вбили колишнього заступника міського голови Сергія Тетюхіна. У листопаді торік він залишив Одеську мерію і мобілізувався до Збройних сил. Поранених та травмованих доправили до найближчих лікарень. Не знаєш, що ви тут? У силах оборони заявили, ворог бив балістичними ракетами. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети «Ймовірний Іскандер-М». Робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для ураження. Внаслідок ракетної атаки зруйновано триповерхову будівлю в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків понівечено. Пошкоджено приватні автомобілі. В суботу в Одесі оголошено День жалоби. Юрій Жупанов, Лариса Суровська, «П'ятий канал». Міксер у подарунок, виборці на жеребцях, Петро І та Чебурашка на дільниці. На виборчій дільниці посіпаки кривавого диктатора заманюють народ знижками на харчі та пральні порошки. Влаштовують вікторини та обіцяють призи за правильну відповідь. А військові країни-агресорки мають таку собі пільгу. Їхній голос врахують навіть після смерті на війні в Україні. Так звані вибори на Росії день перший. Усі закапелки країни-агресорки улещуються перед Путіним, аби нагнати побільше народу на дільниці. В Тюмені заманюють вікториною. Я прийшла на тюменську вікторину і виграла міксер! Ура! Я отримала сьогодні подарок – смартфон. Радуюсь. Електричну зубну щітку. Отримали чайник. Участвувати було не складно. Вопроси легкі. Для чайників, які поставили галочку «Не за Путіна», спеціальні чорнила. У Московській області на дільницю прийшов Чебурашка з кривавим триколором та апельсинами. А на Забайкалії на псевдовибори явилися Олександр Невський та Петро І. Де тут можна голос за правителя нового оставити? Тому що бумага моєї в збирательній урні з галочкою моєї врагу російському костю поперек стані. Фестиваль загальнодержавного маразму підхопили в Республіці Алтай. Там заявку на так звані вибори обіцяли розіграти жеребця. На Чукотці заманювали млинцями і ведмедями. У тій же Бурятії на дільницю привели оперного співака. Горланили і любителі початківці. Також загнали саперний полк та загін із цементного заводу.
Щоправда, без кволих протестів теж не минулося. В Москві, Ростовській області та Карачаєво-Черкесії урни з бюлетенями залили зеленкою. До цього ж вдалася мешканка українського Криму. А в Москві жінка підпалила будку для голосування. От, видиш, і знімаєте. Зараз телефон достає, і знімаєте. На окупованих Росією українських містах агресор теж проводить фейкове голосування. Ось, наприклад, Сєвєродонецьк на Луганщині. Уважаємі жителі міста Сєвєродонецька, приглашайтесь на вибори президента Російської Федерації. Пропагандистські канали брешуть, люди прийшли голосувати за мир, але хто ж привів війну? Мовчать. За кадром російські військові. Галочку ставлять під дулами автоматів. На окупованій частині Донецької області вони створили 1200 мобільних груп, які їздили по дворах, ходили по будинках, в супроводі, звичайно, озброєних людей. І люди голосували там, ну, на колінці, в буквальному смислі, да, тобто, або на машині, на капоті машини. Тому намалювати в таких умовах можна все, що завгодно. Верховна Рада України так само прийняла звернення до парламентів світу, міжнародних організацій із закликом не визнавати легітимність Путіна як президента саме через грубе порушення міжнародного права, через те, що вибори відбуваються не лише на території Російської Федерації, а на окупованих українських землях. Цього разу не просто під дулами автоматів, як це там в Криму відбувалося, а реально на кістках в Маріуполі, окупованому, в інших окупованих територіях. Ба більше, на Росії голосувати могли навіть мертві душі, зокрема ліквідовані нашими силами оборони в Україні, а ще безвісти зниклі та полонені. Аби воєнні злочинці могли вкотре зацементувати режим кривавого диктатора, на дільницю дозволили не приходити. В ГУР розповіли деталі. Далі військові країни-агресорки голосують без паспорта та військового квитка. Аби утримати Путіна на троні, достатньо навіть фотокопії документів. Ганна Рибалка, П'ятий канал. Спроба Росії провести вибори на тимчасово окупованих українських територіях. Цю тему обговорюватимуть на засіданні Ради безпеки ООН за ініціативи України. Воно розпочнеться о 21-й за Києвом. Ще раніше ООН наголошувала, що плани російської влади організувати вибори президента на тимчасово окупованих територіях суперечать міжнародному праву. Українське МЗС теж зазначало, що ці вибори незаконні і не матимуть правових наслідків. Чергове переобрання Путіна главою Кремля триватиме 3 дні – від 15 до 17 березня. Росія має намір провести плебісцити в українському Криму, а також на окупованих нею частинах Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Більше зброї для України та непохитна підтримка. У Берліні відбулася зустріч Веймарського трикутника. Лідери Німеччини, Франції та Польщі узгодили позиції щодо України. Це перша зустріч лідерів Веймарського трикутника з часу, коли Туск знову став головою уряду Польщі. Зустріч відбулася на тлі розбіжностей партнерів щодо постачань деяких видів озброєння та відправки своїх військ до України.